партнер трансляції – компанія «Вест-Автохаб». Духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звуть Марія Вавренюк. Традиційно говоримо на теми, які турбують наших глядачів, тож сьогодні відповідаємо на ваші запитання. А разом зі мною сьогодні священник Василь Клочак. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Приємно знову бути в студії разом з вами. І мені приємно. І отче Василю, хочу почати з питання, яке, напевно, ставив собі кожен українець. Чому Бог допустив цю страшну війну, яка триває в нас на території? Ну, мені здається, що кожен священник, духівник буде мати свою думку, так як і кожна людина, і відповідь на це запитання. Щоб відповідати, перш за все, на це запитання, хочу зробити такий наголос на тому, що ми відповідаємо на нього як віруючі люди, а отже, ми маємо всі дії, які і події, які відбуваються у світі, і з людиною, зокрема, узгоджуватись з таким поняттям, як вченням церкви, як промисел Божий. От що таке промисел Божий? Це турбота людини, Бога про спасіння людини, яка полягає в тому, що Бог веде її до спасіння, всяке зло, яке виникає, пресікає або направляє його до благих намірів. Це перше. І друге, це те, що ми як люди не завжди можемо і розуміти або знати волю Божу щодо нас. Так? Це елементарно так само, як діти не розуміють, поки вони ще маленькі, не розуміють, що, чому батьки їх водять до садочку, чи вони їх записали там до репетитора, чи ще, ще на якісь підготовчі курси. Це знають тільки батьки, бо вони розуміють, що вони дитину готують до дорослого самостійного життя. Але діти довіряють батькам, так? Дають батькам руку, йдуть за батьками, куди батьки їх відводять. От до певного періоду, поки вони самі вже не стають дорослими, це розуміють і свідомлюють, і вже роблять так, як навчили батьки. Отак само ми, як діти, хоча і дорослі, але маємо довіряти Богові, от, і усвідомлювати, що не все, що відбувається в нашому житті, ми як діти або як люди можемо розуміти і пояснити. Дуже гарно про це каже Господь через пророка Ісаю. От, він каже, що як далеко схід від заходу, як високо земля, небо від землі, так відрізняються мої думки від ваших думок, і мої дороги різняються від ваших доріг. От це логічне таке і пояснення всьому тому, що нам не зрозуміло, на що ми в цьому житті, як люди, не можемо дати відповідь. От. І от питання, пов'язане з війною, це одне із таких питань, на які нам, людям, сьогодні дуже важко дати відповідь і зрозуміти, чому саме відбувається саме в Україні, саме з нами, саме зі мною конкретно і так далі. От. Тому з огляду на ці такі позиції, або на ці такі наголоси, треба і розв'язувати або давати відповідь на це запитання. Звичайно, що відповідаючи на це запитання, ми повинні розуміти, що тут причини є і дуже глибоко духовні, так? Причини того, що зараз відбувається війна. Знову ж таки, порівнюючи, для того, щоб зрозумілішою мовою пояснити, ці події ми можемо порівняти із хірургічним втручанням лікаря в життя чи організм людини. В певних моментах, коли людині загрожує смерть або від якоїсь хвороби. І повинно це відбутися хірургічне втручання лікаря-хірурга для того, щоб розрізати рану, дати можливість полікувати там і забрати оцей гній чи цю якусь пухлину для того, щоб людина в деякій мірі ніби і страждаюча, але проявляється турбота про її майбутнє.
майбутнє життя. Отак само і тут випробовування, які сьогодні наша українська народ перебуває, це чергове випробовування для того, щоб перевірити, якраз правильніше не перевірити, а якраз виявити пухлину в організмі, суспільстві нашому, в церкві, яка є сьогодні, от, і лікувати цю хворобу. Ми розуміємо, що війна дуже має багато негативного і несе багато негативного. І ми це вже відчули і відчуваємо. Але з іншої сторони, знову ж таки, оглядаючись або дивлячись на ці перші наголоси, які сказав, ми можемо також засвідчити, що війна багато чого і приносить, ну, будемо так м'яко говорячи, корисного для людини, так? Бо кожна людина переглядає, наприклад, свої стосунки з своїми ближніми, з друзями, знайомими, так? Тому що сталося таке випробовування, і вона, ну, в зв'язку з цим випробуванням переглядає свої стосунки з цими людьми, так? Як вона ставилася, вона починає їх цінувати, своїх ближніх, так? Ну, і найважливіше під час таких якихось проблемних, ну, наприклад, для прикладу війни, виявляється, будемо так казати, хвороби суспільства, і корупція, і брехня, і неправда, і друге, третє, четверте, що викликає в людині, в суспільстві взагалі таку неприязнь і бажання викоренити це із свого суспільства, свого життя. Оце. Тому от з огляду на це ми розуміємо тоді план Божий, так, відносно нас. Ми тоді це допомагає нам зрозуміти дорогу Божу, якою Господь нас веде, і допомагає розуміти, в чому полягає промисел Божий щодо нас. Так? Виявити зло, викоренити це зло, вирізати його. Через ці страждання, випробовування, знову ж таки, привести до спасіння і до правильного життя. І відповідно, якщо буде правильне життя, згідне з заповідями Божими, то й до щасливого тут життя і майбутньому. Ще один раз чую, кажуть, це така кара Божа. Як на це реагувати? Ну, Бог не може карати. По своїй природі Господь є благий. І тому його, і ми на історії, навіть елементарно читаючи Святе Письмо Нового Завіту, можемо переконатися, скільки Бог добра зробив для людини. От, ну, мало того, що загально для світу, наприклад, він прийшов як Бог, принизив себе, прийняв вигляд людини, от, хоча йому як Богові це не потрібно було робити, але він це зробив, крок назустріч людині, навіть багато кроків, людина повинна тільки один крок, а Бог багато кроків зробив назустріч людині для того, щоб вона спаслася. А за свого земного життя, скільки Господь зробив, і оздоровляв, і бісів виганяв, і стихії природи заспокоїв, коли це було загрозою для життя апостолів чи інших якихось людей. І не тільки для вибраного свого народу був лікарем, вчителем і помічником, але і для язичників, і для грішників. От. З іншого боку, тоді, якщо Бог такий благий, чому він не зупинить це все кровополиття? Ну, в цьому якраз і полягає оцей промисел Божий, про який ми на початку говорили, що Бог через це виявляє суспільству його пороки і його рани, його язви, його пухлини, для того, щоб ми це разом, бо мало того, ми, можливо, і усвідомлюємо, які в суспільстві є пороки, але ми не приймаємо ніяких радикальних рішень і для того, щоб змінити, викоренити це із свого життя і суспільства. От, і тому хірургічне втручання якраз і не стає тоді, коли вже медикаментоз не допомагає, так? Коли ні добрі слова, ні умовляння, ні приклад інших держав, інших країн, які живуть навколо нас, чи інших, бо ж в світі не одна війна в Україні відбувається, а багато де відбувається, так? Наприклад, той же самий зараз землетрус в Туреччині. Знову ж таки, от, хтось думає, що це знову ж таки покарання Боже. Але якщо знову ж подивитися на в зрізі Святого Письма, того, що говорить знову ж таки Ісус Христос, то, наприклад, коли до Ісуса Христа прийшли і запитали, чи він знає, що Пилат
як Пилат з галилеянами поступив, коли він змішав їхню кров із кров'ю жертвами, їхніх жертвопроносів, то він сказав, хіба ви думаєте, що вони більш грішніші, ніж інші галилеяни? Або коли в село Амію впала вежа і вбила 18-х чи скільки там євреїв, то ви думаєте, що ці люди більш грішніші від інших людей? Ні, але якщо не покаєтеся, то загинете так само. І ці всі катаклізми природні, всі війни, які відбуваються, лихоліття в нашій державі, в нас, в моєму особистому житті, чи взагалі в світі, ми повинні приймати як оцей заклик до покаяння, до як хірургічне втручання, яким Господь або застерігає, або лікує. От є ще такий коментар. Війна зробила нас дуже злими на ворогів, росіян. Ми їх ненавидимо за те, що вони роблять на нашій землі. Але ж це, напевно, не по-божому. Чи треба приглушувати в собі цю ненависть? Ну, при будь-яких обставинах ми повинні зберегти своє обличчя і залишатися завжди людьми з великої букви, християнами, так? Кого ми повинні ненавидіти? Ми не повинні ненавидіти людину, яка робить гріх. Ми повинні ненавидіти той гріх, який ця людина робить. От. Звичайно, що ми виконуємо найважливішу, одну із найважливіших заповідей, яка каже, шануй батька і матері. Ми батька і матір шануємо, тому що батько – це одне й те саме, що батьківщина майже, так? І ми захищаємо батьківщину, от жертвуємо своїм життям заради неї, так? Так само, як заради батька чи матері. От. Але з другої сторони, це не означає, що ми маємо, наприклад, відповідати злом на зло. Ну, для прикладу, візьмемо елементарно, на полі бою, так? Ми себе захищаємо, значить, ми мусимо вбивати ворога. Але коли ворог піднімає білий прапор, здається, в полон, то от якраз тут ми повинні проглядати свою людяність і своє християнство. Ми не повинні відплачувати тут злом за зло, так? І відповідати злом за зло. Тут проявляється наша доброта і наша любов, і наша турбота про його спасіння. Нещодавно натрапила на таке відео в інтернеті. Російський священник благословляв російських вояків, щоб вони йшли воювати десь в зоні бойових дій, десь на нашій території. І каже, ваша задача – боротися зі злом. Ви не дивіться, що вони діти і старі. Вони всі одне зло. Тобто не гребуйте, там, чи це військовий, чи це дитина, чи це старенька бабуся. Чи може священник дозволити таке собі говорити і повчати цьому інших? Ну, бачите, священники рядові, які так роблять, які поступають, вони дивляться, що робить їхній батько. Так, як Ісус Христос каже в своїй Євангелії, що він, правда, про свої відносини між собою і отцем каже, що син не робить нічого сам від себе, якщо він не бачить, що робить отець. Бо що робить отець, те саме робить і син. Хто отець цих звичайних священників, які зараз, про яких ви згадуєте, що вони на фронті отакі звертаються до російських солдат чи найманців їхніх? Це звичайні діти, які мають батьком своїм свого патріарха. От. А він, звичайно, є дитиною сатани, так? Бо інакше не назвеш. Ісус Христос так про них каже, про подібних до нього, що ці діти лукаво і ваш батько диявол. Тільки так можна пояснити, що вони тому виконують. Звичайно, що це неправильно, це не повинно так бути. Бо обов'язок священника навпаки бути тим, який
примиряє, який лікує рани, який закликає до миру. От у нас багато прикладів з наших українських священників, які виходили з голими руками, наприклад, там в 2014 році на Донбасі, не пам'ятаю про якого священника, і не точного його прізвища і імені, але що він зупинявся, він зупиняв ворожі колони, або, наприклад, про іншого, який набирався відваги і навпаки їхав до росіян і забирав звідти наших мертвих солдатів. От. Як священник він був в рясі з Христом, от, виконував таку свою місію. Оце обов'язок, це робота священника. Але не навпаки, мені здається, сіяти ворожнечу, злобу і таку неприязнь в суспільстві. Отче Василю, ще часто бачу в інтернеті, є от такі прохання, пишуть, воїни потребують нашої підтримки, помоліться за нас і так далі. І от одна з коментаторок пише, що люди починають надсилати картинки з молитвами і ставити різноманітні плюсики. На ваш погляд, чи доречно це писати і таке робити? Я думаю, що якби це не були військові дії і дійсно не була потреба в такому, то в такому скрутному становищі ці люди, які звертаються в цих відео до людей в тилу, будемо так казати, як не було б цієї необхідності, то вони б це не робили. От. І ми зі своєї сторони повинні це зробити тільки з однієї умови, чи пояснюючи це єдиним. Тим, що ми маємо показати, що вони не самі, що ми їх підтримуємо, ми їх розуміємо, ми за них пам'ятаємо, ми за них молимося. От. Я також не завжди однозначно сприймаю і ставлюся до цих таких картинок, повідомлень. От. Але, знову ж таки, заради того, бо ж ці повідомлення, ці картинки, ці відео скидають самі ж військові хлопці, які на фронті, які в найгарячіших точках війни перебувають. І вони рано чи пізно, сьогодні чи завтра будуть мати можливість знову зайти, взяти телефон в руки, зайти в інтернет, подивитися, як відреагували люди, їм буде приємно, коли вони побачать там велику кількість підтримки своєї. Тому мені здається, що це ми, звичайно, що це може, кажу, якби це не війна, то може це не прийнято і це неправильно. Але в такому випадку, в такій людині, яка потребує підтримки моральної і духовної, то мені здається, що тут немає нічого поганого. Це для нас може бути некомфортно, але там людям, тим, які там на передовій, ще набагато більш некомфортно і ще більш незручно, і ми повинні входити в їхню ситуацію, розуміти і так якось підтримувати ось. Підтримуємо усіма можливими способами. І зараз ще трошки про іншу сторону. Пише Наталія таке. Зараз всім підряд роздають повістки. Я не хочу, щоб мій чоловік ішов воювати, і він не хоче. Нам наша сім'я дорожча, ніж це все. От, власне, є деякі такі розбіжності в нашому суспільстві. Хтось думає так, а рідні тих, хто воює, думають трохи по-іншому. Вони ж теж бережуть свою сім'ю, власне, і тому стали на захист. Я багато про це, на цю відповідь, напевно, на це питання відповіді такої великої дати не можу. Мені би хотілося навпаки задати запитання цій сім'ї, бо цій людині, якби у вашу хату чи ваш дім вірвалися злодії чи грабіжники чи інші якісь, чоловік би також сидів би, склавши руки і не відповідав на це вбивство, на цю агресію. Єдине так можна пояснити, бо що таке держава, в якій ми живемо, і хто ми такі одне для одного? Як не брати і сестри, держава наша як наш дім. Сьогодні війна там. Завтра, якщо ми не підемо туди, вона може бути і тут. Тому наші батьки, наші брати чи наші чоловіки повинні бути там для того, щоб ворог не прийшов сюди.
Ще от доводиться бачити такі коментарі, що ну, такого типу, ми вас туди не відправляли, ви самі пішли, отже, це і ваші проблеми. Ну, коли хтось там розповідає про проблеми військових і тому подібне. Як ви реагуєте на таку позицію? І чи нема у вас такого відчуття, що війна, так би мовити, трошки зміщується з порядку денного? Чи не повторюється у нас 14-й рік, коли люди, які відносно в тилу, на мирних територіях, де не ведуться бойові дії, не відчувають цієї війни, яка в нас от на наших східних, південних рубежах? Ну, саме перше, мені здається, що зараз трошки інша ситуація, ніж у 2014 році. Зараз майже кожний населений пункт, не говорячи вже про місто, відчув і знає, що таке війна. Бо подивитися сьогодні, скільки наших хлопців гине, і їх тіла привозять сьогодні, і місто, село зустрічає цих героїв. От, значить, вони вже відчули і знають, що таке війна. Тому це перше. З другої сторони, людина – це така істота, що вона дійсно привикає до багато чого. От, вона легко привикає до комфортного життя, до зручностей всяких. От, вона і привикає до незручностей, до війни і так далі. Ну, але говорити, що ми там не будемо вам допомагати, що це ваші проблеми, це тільки так поверхнево здається, що це не наші проблеми. Але рано чи пізно це все рівно буде торкатися нас якимось чином. Може, не безпосередньо тим, що ми будемо брати участь у військових подіях, скільки тим, що ми потім нам прийдеться своє життя влаштовувати разом із людьми, які були там. А вони вже прийдуть зовсім іншими людьми. Вони, треба розуміти, що вони можуть зриватися чому вони будуть бачити якусь несправедливість, якусь неприязнь, ті ж самі пороки, гріхи суспільства, про які ми на початку говорили. Вони будуть дуже, дуже до цього всього чутливі, і нам прийдеться із ними в майбутньому все рівно жити і будувати своє майбутнє життя в такому суспільстві. Таких людей буде дуже багато. І не тільки це ті, які воювали, навіть і ті, які вимушені переселенці сюди переїхали, вони теж багато чого пережили, і це травма дуже велика і серйозна. Тому так відгороджуватися і відхрещуватися від проблем інших, ми не зможемо довго. Тобто рано чи пізно все одно доведеться мати справу? Справу. Або самим спілкуватися, або вирішувати ці питання, або їхні, допомагати їм вирішувати. Ну, інакший варіант – це, напевно, виїхати за кордон і взагалі дистанціювати себе зовсім територіально подальше від свого батьківського дому і своєї країни. На ваш погляд, а ось це загострене відчуття справедливості у військових, як ви кажете, переселенців та у всіх, напевно, кого торкнулася війна, як з ним працювати після неї? Я думаю, це ж, напевно, що... добре. Звичайно, це от раз, це, напевне, і є. Оця, знову ж таки, повернуся до самих перших своїх слів, на які я зробив наголос і акцентував, що на них треба дивитися, і вони в руслі цих слів треба вирішувати всі інші питання. Звичайно, що так, це якраз і вони будуть тим таким чинником, який, можливо, посприяє швидшому вирішенню цих всіх проблем і питань безпорядку чи хаосу, який в суспільстві є, цього всього гріха. Є ще таке запитання від Олени. Що робити зі страхом смерті? Живу і постійно боюся, що в мій будинок прилетить ракета і я загину.
просто перестати боятися. Ну, і дуже, як перестати боятися, якщо страшно? Дуже страшно, дуже банально, але, знаєте, лікарства чи таблетки такої нема, щоб випити і перестати боятися. Я на початку самим своїм близьким, от дружина, діти боялися, от в тих перші прильоти в Луцьку, які відбулися. Місця собі не знаходило, що робити і так далі. Потім якийсь час попадається мені інформація в новинах, що люди виїхали, вибралися з якоїсь гарячої точки, з Маріуполя, здається. Автобус весь прострілений, продиравлений. От переїхали всі пости, блокпости, проїхали цілу Україну, виїхали за кордон, здається, в якісь із країн Прибалтики автобус потрапляє в автокатастрофу, і всі пасажири гинуть на смерть. Це елементарний приклад. Тобто, що, про що це говорить? Про це говорить про те, що ми боїмося там, де, ну, боїмося, ну, правильніше, ми не повинні боятися, якщо ми довіряємо себе, своє життя Богові. От, знову ж таки, як дитина. Ми віримо в те, що Господь про нас турбується, що без Божої промислу і волосина з нашої голови не впаде. Ми довіряємо себе Богові. О, значить, ми не повинні боятися. Все, що станеться, значить, станеться по волі Божій. Це перше. Але, знову ж таки, ми мислимо чисто по-земному. Якщо по-християнськи віруюча людина, вона взагалі не повинна боятися смерті, тому що, як каже апостол Павло, смерть мене тільки наближає до Бога. Але ми звикли, що смерть – це кінець, а хочеться більше пожити, побути поруч з рідними. Кінець тимчасового земного життя, але життя продовжується. І рано чи пізно ми там знову ж таки зі своїми рідними чи близькими зустрінемося. Прийшла сьогодні смерть, я зустрінуся з бабусею, дідусем, які померли. Через кільканадцять років до мене прийдуть мої діти і всі інші, ми разом зустрінемося. В кінці кінців кінець світу настане, ми всі будемо на страшному суді, всі разом, і всі разом все рівно зустрінемося. Найважливіше – прожити життя так, щоб ми після смерті, коли оце нове життя почнеться, щоб ми всі разом справді зустрілися. Ось тоді може бути страшно. Бо коли ми разом побачимося, один піде там, де немає ні хвороби, ні журби, ні зітхання, а другий піде вічно муки, от тоді буде дійсно важко і тяжко. Коли бачите, що твоя людина, яка для тебе була дорога, твої діти, чи твій чоловік, чи самі близькі, вони там, хто точить їх черв'як і вогонь не спалимою палить, а ти залишаєшся тут, або навпаки. Оце буде важко. Ось такої смерті треба боятися. А фізичної, ну, я розумію тих, як людей, і я їм співчуваю, але єдиною втіхою тут може бути тільки віра в Бога, надія на Бога і постійне. От, як лікарство можна просто взяти псалтирі, читати псалми. Вони заспокоюють людину, вони втішають людину, розраджують людину, радість вселяють і так далі. В кінці кінців надихають на якісь добрі справи і благородні. Якщо тут страшно, рекомендували би виїхати за кордон? Тут повинна бути згода, якщо ми говоримо про сім'ю, чоловіка і жінку, то тут повинна бути згода обох. Бо тут трошки є така небезпека того, як каже апостол Павло, що одне від одного дозволяю вам удалятися тільки на час, ненадовго, на час посту і молитви, а потім знову сходьтеся і живіть разом. Тут небезпека дуже така, в тому полягає, що ми, віддаляючись одне від одного, як чоловік і жінка надовго, можемо бути спокушені гріхом перелюбу і так далі. Тому краще було б, щоб вони залишалися тут. Тим більше обов'язок чоловіка виконувати, захищати сім'ю свою, батьківщину, от виконувати цю заповідь Божу, шануй батька і матір свою. А обов'язок жінки надихати свого чоловіка, підтримувати його.
бути його таким, ну, людиною чи таким впевненим тилом, так? Куди він може знову повернутися додому, отримати заспокоєння, натхнення, морально відпочити і так далі. І коли такої людини не буде, яка б тебе підтримувала, постійно підживляла тебе, надихала тебе, то це важко буде виконувати цей обов'язок захисту і все, що з ним пов'язано. Тому краще було б, щоб обоє залишалися тут, але якщо, знову ж таки, це повинно рішення прийматися обома подружжям загалом, разом, спільно. Повинні розумітися всі небезпеки, які можуть бути навіть і в цьому, такому благому намірові чи благому рішенню там захиститися, спастися, в безпечне місце виїхати і так далі. Тут на продовження ваших слів є коментар. Я знаходжусь за кордоном. Повертатись в Україну страшно. Чоловік каже, щоб ми не їхали, бо часто світло вимикають і що там нам безпечніше. Боюся, що через довгий час розлуки почуття згаснуть і ми втратимо сім'ю. Ну, будь ласка, на світі нічого нового не буває. Апостол Павло про це казав. Не ухиляйтеся довго одне від одного. Це холонуть почуття. Ми одне від одного, чоловік від жінки, жінка від чоловіка відвикають. Ну, мені здається, що це неправильно. Правильніше, коли разом, як на присязі, або ще до одруження, одне одному кажуть, що не залишу тебе, буду з тобою, щоб не сталося. Ну, а тут якраз і сталося, і ми ніби з турботи одне про одного і пропонуємо їй з дітьми виїхати, але вона повинна розуміти, що, ну, вона є джерелом і натхнення, і енергії, і навіть стимулом для того, щоб чоловік захищав її, і сім'ю, і дітей. Угу. Але навколо багато людей, і можуть знайтися інші стимули, як то кажуть в народі. Так, тому тут така ситуація, треба дуже зважувати. Так, дуже треба зважувати. Це рішення має приймати тільки пара разом, чоловік і жінка. Що порадите тим, чиї дружини тут, а чиї чоловіки на фронті? Пораджу дружинам, пораджу, щоб вони не панікували. Знаєте, це словами дитини говорить Бог. Младенця, говорить істина, говорить Бог. От як в тому ролику маленька дитина: мамо, не панікуй, заспокойся, не психуй. Елементарно просто. Ну, тому що на фронт не поїдеш. Так, ти нічим не можеш, ти нічим, як жінка, не можеш йому там допомогти. Все, що ти можеш зробити, це зробити те, щоб він, коли повернеться сюди, повернувся, застав тут щасливих дітей, здорових, забезпечених, щоб вони продовжили своє навчання, щоб вони там виконували свої обов'язки, свою місію, як діти, які вони мають. Оце жінка може тут зараз робити, підтримати його маму чи тата. От, ну і звичайно, якщо вона може і має можливості там займатися благодійністю, допомагати своєму чоловікові, брати участь в різних благодійних оцих акціях, інших залучати до цього. Оце те, що повинна робити жінка. Це місце, де ми зараз живемо, це теж є фронт, так, в якому ми кожен на своєму місці повинен воювати, виконуючи сумлінно свої обов'язки. Я як священник, робітник на заводі, як робітник, кожна людина, навіть пенсіонер, який не має можливості воювати, він повинен усвідомлювати, що його зброя – це молитва. На ваш погляд, як війна змінила наше суспільство і чи змінила українське? Ну, я думаю, що, звичайно, що змінила. Вже зараз відчутні ці зміни.
Ну, я б на початку говорив, це от якраз ті, тут можна побачити і погані зміни, які до поганого привели, і зміни, які привели до доброго. До поганого – це те, що ми от розлучаємося, виїжджаючи за кордони, чи він на війні, а вона тут. От, це погано. І все, що з цим пов'язано, це теж погано, бо розлука завжди погана. Погано – це те, що багато зараз, напевно, є і ще буде от людей, які втратили дім, втратили, ну, можливо, дійшли до відчаю, до депресії, сенс життя втратили. З ними буде багато праці і зусиль покласти для того, щоб повернути їх до нормального життя. Добре – це те, що ми, знову ж таки, переосмислюємо свої відносини одне з одним. От, добре – це те, що ми більше звертаємо увагу на благочинність і добродійство, допомогу одне одному. Так, добре – це те, що викриваються вади і пороки суспільства, ми бачимо. Так, більше. Це зміни тільки починаються, мені не здається, напевно. Сподіваюся, вони будуть продовжуватися і будуть кращими. Дякую вам за те, що завітали до нас у студії. І вам дякую за запрошення. Що ж, дякую вам, що були з нами. Сьогодні гостем нашої програми був священик Василь Клочак. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних та не забувайте усілякими способами наближати нашу перемогу. Побачимось. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».